Як намалювати шахи? Спочатку ми намалюємо короля. Виводимо його корону. Це у нас король. Король на шахматній дошці є чорний і білий. А тепер малюємо ферзя. У нього також корона, але вона іншої форми. От малюємо корону ферзя. Це в нас ферзь, який ходить по всій шаховій дошці так, як йому подобається. Акуратно малюємо корону ферзя. Тепер намалюємо туру. На шахматній дошці є дві тури кожного з гравців. Ми намалювали короля, ферзя і туру, а тепер намалюємо коня. Кінь дуже цікава і сильна фігура. Ходить він як кінь, тобто своєрідно. Треба навчитися, як ходить кінь. От намалюємо голову коня. Це ще одна шахова фігура. А тепер намалюємо слона. У кожного з гравців є два слони. І кожен слон ходить тільки по своєму кольору. А тепер намалюємо пішака. У кожного з гравців в шахах є по 8 пішаків. І ми намалювали короля, ферзя, туру, слона, коня і пішака. Ми намалювали білий колір, ви можете намалювати і білий, і чорний. Не все добре. Приходьте знову і будемо малювати багато різних речей.